У Дніпрі рятують двох бійців з передової. Сьогодні їх доправили до лікарні імені Мечникова. 31-річний військовий потрапив під обстріл у Новотроїцькому. В нього мінно-вибухові поранення. Бійцю переливають кров і готують до операції. Кульове поранення у 27-річного воїна. Його оперували дві бригади хірургів. Куля зайшла в ділянку носа, розбила кістки носа, розбила щелепну кістку. Пішла донизу в шию і зупинилася біля другого шийного хребця. Утворила велику гематому. Дві бригади хірургів роблять усе можливе, щоб врятувати йому життя. Поранення дуже важке, дістатися до нього складно. Близько спини й мозок. Найменша помилка може його паралізувати.